У боях під Авдіївкою знову втрати. Загинули двоє захисників, 14 поранених. Йдеться у ранкових зведеннях зі штабу. Б'є противник по Авдіївці з градів, артилерії, танків. Кілька разів спробував іти в атаку. Гарячими точками на мапі АТО залишаються Верхньоторецьке, це 15 кілометрів від Авдіївки, Красногорівка, Мар'їнка неподалік Донецька і прифронтові села під Маріуполем. По Водяному бойовики вдарили з градів. А на Луганщині окупаційні війська зосередилися на районі Попасної, на ділянці фронту Врубівка-Троїцьке. Там ворог теж шукає слабкі місця у нашій обороні. Найважче тут було вчора ввечері між 19 і 23 годинами. Тоді окупанти одночасно обстрілювали кілька наших позицій з використанням бронетехніки, гармат і мінометів. Проте бойовики також неодноразово відкривали вогонь і вдень, вранці, і вночі. Окрім того, противник порушив режим тиші у Кримському. Там відбулося два артилерійські і одна провокація із застосуванням легкого озброєння. Внаслідок агресивних дій окупантів пошкоджено будинок школи на території Трьохізбинської сільської ради. Також зруйновано дах житлового будинку. У Врубівці Попаснянського району боєприпасом калібром 152 мм пошкоджено дві лінії електропередач. Наразі одну з них вдалося відновити.